Поки якраз ви спілкувалися, дзвонила дзвоничка з Луганська, власне казала, що під обстріли, хату розвалили. Стандартна ситуація, коли людина, грубо кажучи, 50 там, чи 40 років відпрацювала, навіть ще до часів, коли ще було ОРСР, і зараз держава відмовляється, елементарно навіть конституційне право на відпочинок людині не дає можливості навіть пенсію отримати, при тому принижуючи цими, знаєте, КПВВ, двохкілометрові черги по обидва боки, обшуки, ті всі пошуки так званої контрабанди в вигляді двох блоків цигарок. Пані Люба, ваша точка зору. Ну, я послушала своего оппонента. Во-первых, прошу прощения, пробки, что опоздала. Я хочу сказать, что худшего врага у самого украинца, чем сам украинец, никого нет. Хвильку, может, влада, а не оцени? Нет, ну, у нас же сейчас и раскол. Почему? А что такое влада? Влада – это, прежде всего, тоже мы люди, которые отдаем свои голоса и их избираем. Потому что мы наступаем на одни все и те же... Все по-честному, большинство выбирает и подкоряется меньшинству большинства. Но мы наступаем все время на одни и те же грабли. Вот. Но я все-таки хочу сказать, что я далеко не считаю, что... Вот говорят про агрессию. Я считала и считать всегда буду, что Россия – это друг Украины, потому что я не сужу по власти, я сужу по простым людям. У меня как было много друзей, так и осталось. Я знаю, что в Донецке стреляют с обеих сторон и украинцы, и русские, и французы, и любой национальности люди. Нет, добровольцы есть в каждой. Конечно. Так звание дикие гуси в целом свете. Поэтому, если мы считаем, что Украина наша и хотим мы ее вернуть, хватит говорить об агрессии. Нужно давать, конечно, туда и пенсии, и все. Потому что люди простые, живущие там 50-40 лет, которых убивают, стреляют, теряют детей. Для меня война там, где убивают детей. Для меня война там, где стреляют. Пані Люба, ну, але з іншого боку, ви ж знаєте прекрасно, що там, крім того, є доплата і в рублях тих самих пенсій. Я розумію, що і ти в рублях пенсія маленька. А що делать людям? Ну, слава Богу, що дает і Росія їм. Ну, а чому? Ну, а як людям вижити? Ну, как людям выжить? Ну, да. И при том, люди добрые, они даже находят, подбирают животных, которых тоже кормят, заводят свои комнаты. У нас есть звеночек. Дмитро, ваш оппонент сегодня, Дмитро Купира. Будь ласка, відповідайте. Якщо мова йде про людей, які опинилися на території, яка окупована, то припинення виплат, воно обумовлене в першу чергу, ну, є міжнародна практика, тому що території, які окуповані, держави тоді не можуть нести відповідальність. Пане Дмитре, ви ж експерт, ви ж розумієте, ситуація тут не Крим, це Луганськ. Тобто там вважається, що не окуповані і не анексовані. Тобто вважається... Ну, міжнародна практика, міжнародна практика вважається внутрішньодержавний конфлікт. Ну, є різні. Ну, ви знаєте документи. Макрона, ви знаєте, скажімо, ситуацію з Меркель, як ставиться. Ви знаєте нещодавно Помпео, як сказав про це діло? Я знаю про те, що держава Україна визнала, що на нас здійснено агресію в цих територіях. І... Є дипломатичні представництва, існує транспортне сполучення, і Росія один з найбільших економічних партнерів за минулі роки в торгівлі. Яка війна, поясніть? Може, в головах? Просто... Давайте так. Ви чули, що я сказав агресія? От, російська Україна визнала, що на Україну здійснено на цих територіях агресію, і Україна зараз як держава не здатна контролювати ці території.